Серія номер 2. Хотів продемонструвати. Відеречко ми вже скормили клінотоксилу. Результатом дуже вражені. Уже використовуємо другу. Ось вже половину цю. Відео мав раніше зняти, похвастатися. Але обставини на роботі такі були, був допізно. Хотів показати рецепт, як я мерю. І спользується відро від салок пшениці, салок ячменю. І салок оцієї підпорченої кукурузи. Не знаю, чи камера передасть, але кінчики всі чорненькі. І ще я і тоді ложку клінотоксину. Знову. Пшениця і добираємо ячменю. Все засипаємо в мельницю мелем і кормимо. Я хотів раніше, ще раз повторюся, зізняти, показати результат цей. Три опороса в мене було, я вже просто їх продав вже. І ще я хотів що показати. Клінасаном я пользуюся вже років 3. Ще навіть компанію цю не знав. Виписував по інтернету. Використовував для опоросів. Посипав поросята і гніздо. Їхні в мене льохи в станках стоять. Дуже зарекомендував себе ідеально. Ще на просторах інтернету відгуки і рекомендації йодокліна для мух. У мене мухи навіть є зимою, так як в мене отаплюється сарай, бульон стоїть. Зараз в мене всі висять ленти липкі. Ну, дуже рекомендую йодокліна. Виписав все. Так само ЗВК, західна ветеринарна компанія. Дуже рекомендую, підтримую нашого виробника. Всім до побачення.